12 листопада група чоловіків у масках та зі зброєю в руках увірвалася до ювелірного магазину Харкова, де поранила охоронця. Коли на місце прибули міліціонери, у перестрілці було поранено ще й правоохоронця. Затримати вдалося лише одного нападника, інші втекли з награбованим. Особлива увага приділялася силам, які межують із населеними пунктами Російської Федерації. В результаті вжитих оперативних заходів та отриманої інформації нами було встановлено, що вони переховуються в одному з таких прикордонних сіл Краснопільського району. Поява спецпризначенців була для двох зловмисників повною несподіванкою. Вони намагалися чинити опір, але марно. У нас з собою були маски, кепки. Ми під'їхали на машині, машину кинули за двором, за гаражами. Вийшли з машини, пішли к магазину, одягли маски, зайшли в магазин. Андрій почав кричати всі на пол. Охранник начал в него стрелять, он начал отстреливаться. Охранник вибіжав з магазину, а я начал стрелять по окнам. Невдовзі обох затриманих доправлять до Харкова, де відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій». Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області АТВ.